Парус Девелопмент презентує житловий квартал Парус Смарт на Троскавецькій з актуальною пропозицією смарт-квартири та іншими видами планувань. Бронюємо другий будинок. Західнет новини 23 лютого у прямому ефірі. Мої вітання. Сьогодні дивіться. Після вироку намагався порізати вени. Суд у справі оунівців, звинувачених в захопленні влади, завершився. Два бійці батальйону ОУН отримали умовні терміни, ще одного засудили до 5 років ув'язнення. Суперобладнання для чотирилапих. Операційну профінансували благодійники. Сучасний інгаляційний наркоз раніше використовувала лише одна приватна клініка у Львові. Тепер це обладнання доступне і в ЛКПЛ. Сховатись від морозу. У місті додатково облаштують приміщення з обігрівом і теплим чаєм. Через суттєве зниження температури уже цими вихідними у Львові відкриють ще 3 пункти денного обігріву. Шевченківський район міг залишитись без опалення. На Львівській теплоелектростанції «Північна» у п'ятницю трапилась аварія. Там прорвало трубу діаметром 800 міліметрів. Через це в мережі впав тиск, тому інженери призупинили роботу котла. І так, з 10-ї ранку будинки у Шевченківському районі відімкнули від опалення. Проте вже до 2-ї години дня аварію вдалося ліквідувати, тож львів'яни майже нічого не помітили. Теплопостачання відновили повністю. На «Північній» вирішують, чи потребуватиме заміни. І не пошкоджена труба. Було зупинено котел. Чому? Тому що впав тиск в мережі, локалізовано дану ділянку, піднято тиск. Зараз там працюють люди, визначають характер пошкодження. Після того таки буде прийнято рішення, що робити, як робити далі. 2 на волю, 1 до в'язниці. Шевченківський районний суд Львова у п'ятницю оголосив остаточний вирок у справі 3 бійців добровольчого батальйону ОУН. Звинувачували їх у поваленні конституційного ладу та незаконному зберіганні зброї. 2 бійців отримали умовні терміни, а 1 підсудного засудили до 5 років ув'язнення. Саме він після оголошення вироку у залі суду спробував порізати собі вени. Шевченківський районний суд Львова більше 2 годин оголошує вирок 3 бійцям батальйону ОУН, звинуваченим у поваленні конституційного ладу, тероризмі та зберіганні зброї. Найсуворіше покарання отримує Роман Парамущак. Реальний термін – 5 років. Остаточно визначити покарання – 5 років позбавлення волі без конфіскації майна. Запобіжний захід Парамущаку Роману Ігоровичу тримання під вартою залишити без змін. Строк відбування покарання рахувати з моменту затримання 7.08.16 року. Василю Шпіку, який перебував під вартою разом із Парамощаком, дають умовний термін 4 роки і мають звільнити в залі суду. Ще одному фігуранту справи, Андрію Макаришину, який був під домашнім арештом, теж присуджують 3 роки умовно. Засуджений до 5 років Парамощак на знак протесту ріже собі руку. Свободу патріота! Свободу патріота! Вважаю, це занадто великий термін. Десь в Російській Федерації, можливо, так і можна судити людей за те, що вони роблять пости чи дописи в соціальних мережах. А в Україні, я вважаю, таке неприйнятним. Тому не погоджуюсь зі своїм вироком, тому вважаю, що сторона обвинувачення своїми діями доводить мене до того, що я мушу вчиняти самогубство. В залі стає гаряче. Активісти, які прийшли підтримати підсудних, заблокували вихід з вимогою викликати швидку. Лікаря сюди! Лікаря сюди! Після тривалих переговорів до засудженого таки пускають медиків, а Василя Шпіка звільняють з-під варти. Те, що мене випустили, задоволений, але не задоволений тим, що несправедливо поступили з Романом. Приїхали за то, переписувалися, що можна щось змінити, щось може тим шляхом, але такого конкретного ми нічого не планували. Захист засуджених незадоволений рішенням суду. 2 бійців, яким дали умовні терміни, виправдали за статтями про повалення конституційного ладу та тероризм. Натомість Парамущаку таки дали термін за статтею про спробу захоплення влади. Я незадоволений таким вироком. 5 років реального терміну. Тим більше, що ви всі чули при зачитуванні вироку, що виправдані по 109 за незаконне повалення державної влади інші хлопці, йому міняється, що змова з невідомими особами, тобто з якими невідомими особами, має бути чітко встановлено, хто і так далі. Тобто судді в своєму вироку протирічать самі собі. Адвокати вже готують апеляцію у справі та сподіваються на амністію для учасників бойових дій, підписану президентом. Юрій Герун, Роман Миленький, Західнет новини.
Військова прокуратура оголосила про підозру керівнику стрільб, під час яких загинув прикордонник. Трагічний випадок стався у четвер близько першої дня поблизу Великих Мостів, де розташований полігон прикордонної служби. Там тренувалася група швидкого реагування «Шквал». Шестеро службовців зайшли в бліндаж, по якому у цей час із ручного гранатомета вистрілив інший прикордонник. Осколок гранати потрапив всередину бліндажа і влучив у голову 36-річному прапорщику. Прокуратура кваліфікувала цей випадок як перевищення повноважень службовою особою, що призвело до тяжких наслідків. За інформацією з джерел у прикордонній службі, керівником стрільб був полковник Сергій Дупляк, офіцер із значним бойовим досвідом, нагороджений орденом Богдана Хмельницького. Він проводив так звану обкатку боєм і перебував у бліндажі разом зі своїми підлеглими. У прикордонній службі також повідомили, що будуть просити суд відпустити офіцера на поруки. Під час проведення стрільб забороняється присутність на лінії вогню будь-яких осіб. Це є грубе порушення і техніки безпеки, і правил проведення навчальних стрільб. Таки демонтують і віддадуть у музей частину монумента Слави, що на вулиці Стрийській. Після демонтажних робіт розмістять у меморіальному комплексі «Територія терору». Таке рішення у п'ятницю ухвалив виконавчий комітет мерії. Згідно з ним, в експозиційні зали потраплять основні елементи майже 30-метрової стели. Вже з понеділка департамент містобудування аналізуватиме стан території поблизу пам'ятника, обмежено вулицями Стрийської, Героїв Майдану, Вітовського та площею Франка. А першочергові аварійні роботи замовлятиме Галицька райадміністрація. Нагадаю, монумент Слави не раз потерпав від вандалів. Зокрема, минулого тижня представники правих організацій розбили плити пам'ятника, облили його фарбою та намагалися зірвати зірку. Перша черга – це є там обгородження, так як сьогодні на виконавчому комітеті було заакцентовано в тому, щоб була безпека забезпечена. То другий і третій пункт – це, власне, замовлення містобудівного розрахунку. Третє питання – це є, власне, оголошення міжнародного конкурсу взагалі на розвиток цієї території. Наркоз без ін'єкцій. У ветеринарній клініці ЛКПЛФ встановили сучасне обладнання для оперування чотирилапих. Тепер тваринам не обов'язково робити внутрівенний наркоз. Снодійно можна вводити інгаляційно. Як тепер засинають чотирилапі пацієнти перед операцією, бачила Ірина Панчишин. Метиска Мафід вже готова до операції. Її забрали з вулиці. Попереду у собаки стерилізація. Лікар вводить тварині наркоз. Робить це з допомогою спеціальної маски, яка приєднана до інгаляційної анестезії. Зараз сон у Мафід глибокий і вона нічого не відчуває. Де трубка на вдих і є трубка на видих. На видих собаки забирається вуглекислий газ. Діється наркоз через маску, собака дихає вільно. Це собака дихає сама, не апарат наразі. От це ми бачимо, як собака дихає. Чи глибше, чи повільніше. Тобто ми можемо коригувати стадію наркозу. Операція триває близько півгодини. Як тільки маску заберуть, собака починає дихати сама. І вже за 10 хвилин зможе стояти на лапах. З ін'єкційним наркозом такого б не вийшло. Цей комплекс, а також концентратор кисню, монітор пацієнта, шприцевий насос для операцій підприємство придбало за пожертву німецької благодійниці, яка влітку відвідала ЛКПЛФ. Тобто це є апарати, які допомагають контролювати тварину в наркозі, слідкувати за її функціональністю, тобто за диханням, за насиченням кисню, за серцебиттям. Раніше таке обладнання для тварин використовувала лише одна приватна клініка у Львові. Тепер оперуватимуть безпритульних собак та домашніх улюбленців і в комунальній ветклініці. Ми зараз будемо рахувати розцінки, калькуляції для того, щоб внести їх в наш прайс. Але однозначно вони будуть дешевшими, ніж є в приватній клініці. Орієнтовно ціна інгаляційного наркозу, анестезії під інгаляцією – 1500 гривень, навіть більше, до 2000 гривень. У нас ця ціна буде значно нижчою. Випробував цей комплекс із ТОМ. Собака 3 тижні вже як по операції. Його знайшли поліцейські з ураженою трахеєю. Хтось поцілив у шию, і ТОМ не міг дихати. Лікарі зробили конструкцію, поставили таку трубку, завдяки якій він 2 тижні проходив реабілітацію і відновлення. Собака надзвичайно активний і надзвичайно волелюбний і
має жагу до життя. Це йому, власне, і допомогло вижити з такої, витягнути з такого важкого періоду в своєму житті. Тепер для Стома шукають люблячу родину. Сподівається, йому пощастить так само, як майже річній Баунті. Щоправда, нові господарі трилапу красуню назвали по-своєму – Бейлі. Вона дуже, дуже чемна, ну, тобто від неї ніякої шкоди, вона слухається завжди, якщо кажеш ні, вона знає, що ні, знає, що можна, що не можна. Ну, дуже зручна собака, просто ідеальна. Обрати собі домашнього улюбленця можна у соціальних мережах ЛКП «Лев» або у центрі адопції на вулиці Промисловій. Ірина Панчишин, Віталій Дорош, Західнет новини. Додаткові пункти обігріву запрацюють цими вихідними у Львові. Через суттєве зниження температури такі заклади облаштують майже у кожному районі міста. Наразі вони будуть на вулиці Городоцький 163А, Сербський 15 та Личаківський 56. І працюватимуть з 8 ранку до 17 години. Натомість постійний такий пункт є на вулиці Кирилівській 3А. Там можна не лише випити гарячого чаю чи поїсти в денну пору, а й переночувати. Тож мороз, побачивши на вулиці безпорадність, радну людину, допоможіть дістатись до тепла. Прикладу на Кирилівській, то в нас від двох до чотирьох людей, в принципі, лишаються. Цього року, в принципі, не було ще такого суттєвого пониження температури, як планується. Тому пункти, які ми відкривали два тижні тому, які діяли, також було пониження близько мінус 10 градусів, ми відкривали в центральній частині міста, то всього декілька людей, їх там одиниці їх відвідали. Вимушені канікули закінчуються. З понеділка усі львівські школи виходять на навчання. Уроки призупинили через ГРВІ. Станом на п'ятницю таких шкіл було 20. Загалом захворюваність серед учнів будуть моніторити і далі, а рішення про призупинення навчання в управлінні освіти вважають правильним, бо так вдалося розірвати ланцюг захворюваності. І проект «Rough Life» знову в ефірі. Збираємо докупи по цимбалістів цього тижня. Водії, яким не тільки правила не писані, а й зі здоровим глуздом не по дорозі. Все це у свіжому випуску нашого антихамруху. Саме дивіться ще наші традиційні рубрики. Більше новин шукайте на порталі «Західнет». Щасти! Дорогою до школи. Вчимо дітей обходити таку категорію водіїв. Під самою брамою. Певно, треба дублювати попередження не паркувати литовською і польською мовами, бо декому не втямки. Добре, що то послання не цвяхом по блясі. І повний привід взимку домінує. Поза межами здорового глузду. Вулиця Хімічна, біля поліклініки. А це вже під'їзд до обласної клінічної лікарні. Бригада невідкладної допомоги обійде з хворими на ношах. А це вулиця Пасічна. Єдиний прохід для пішоходів. Наступного разу, певно, доведеться пройтись по капоту. Форум Львів. Заблокував зразу три вільних місця. З чим такого не виділи. Файні хлопаки. Маленька пакість на тротуарі вулиці Заводської біля медцентру Святої Параскеви. Водій просив, щоб його не турбували. І знов широка душа розвернулась на паркінгу. Мало йому місця. Далі вражаюча статистика цього тижня. За останні 7 днів львівські патрульні гальманули 37 випивох на дорогах міста. Хмільний антирекорд склав 2,5 проміле. Не відстають від свинства за кермом і безколісні львівські зайці в міському електротранспорті. За попередній тиждень контролери взяли за вуха 713 безбілетників. Сімох доставили в поліцію. Загальна сума штрафів склала 33 тисячі гривень. Далі буде. І до лідерів рахує за результатами онлайн-голосування. Найбільше вразили читачів інтернет-порталу «Західнет». Власники цих автомобілів. Ми дізнались їхні імена. Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Раглайф. Ви знімаєте, ми показуємо.
Потужний «Електрон». Продукцію із цього заводу експортують до США, Китаю, Німеччини та десятка інших країн. В цеху підприємства «Електротранс» стоять нові, поки що не до кінця облаштовані трамваї. Після того, як на заводі виготовлять 7 таких, відправлять до Києва. Ціна одного – орієнтовно 200-300 тисяч євро. Влаштуватимуть залізних електричних коней аж до літа. Високо такий технологічний товар, як трамвай, тільки двигун виробляється 4-6 місяців. На Київ ми отримали останній договір на 7 трамваїв, які ви бачите, в вересні минулого року. Нових замовлень в «Електрона» чимало. Загалом на концерні працюють майже 800 працівників. У цеху підприємства «Сферос Електрон», наприклад, виготовляють теплообмінники. Тут робочий процес люди поділили навпіл із машинами. Ми все автоматизовано. Це початкова операція для теплообмінників. ТТ-160. Сварщики варять. Провірка йде тоді на мойку, чи з мойки до мене. Малюю теплообмінники. Згодом жовтогарячі теплообмінники полетять за океан і стануть частинами американських шкільних автобусів. А на заводі «Полімер Електрон» із піскоподібної суміші виготовляють пінопласт. Пізніше такі установки поїдуть до Івано-Франківська на завод пральних машин «Електролюкс». Виготовляють тут і крісла для стадіонів. Машина термопласт леє крісла, засипаються гранули. Дається барвник, розігрівається під тиском, дається форму і виходить через декілька хвилин крісло. Роблять і вироби зі спеціальної пластмаси. Незабаром вони стануть частинами дорожнього покриття. Є такі от дощоприймачі. Він, ну, готовий, тут є підканалізаційні, вибивається, тобто спеціальні отвори, щоб підканалізаційну трубу. А це є решітка якраз для того, щоб то монтовується в землю, чи там бетон, чи цей. А то решітка закривається, по якому ви можете ходити, навіть легкова машина може переїхати. Латвія, Литва, Білорусь, Нідерланди, Польща, Франція та Корея – одні з найбільших експортерів української продукції «Електрона». Софія Трощук, Юрій Герасимов, Західнет, новини. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. Його композиції безцінні, бо створює він їх з дорогоцінних металів та каміння, використовуючи елементи скіфів та трипільців. Олександр Мірошніков запрошує оглянути свої роботи у Палаці мистецтва. Народження ось цього пегаса – це поєднання золота, мельхіору, позолоти, діамантів, рубінів, фіонітів та неймовірних зусиль. А увінчав майстер цю композицію сюжетом зі скіфської пекторалі. Взагалі в мистецтві головне – праця, душа, ідея. Більш нічого складного нема. Олександр Мірошніков працює з лупою, що збільшує навіть у 80 разів. Сюжети придумує, споглядаючи за природою. Так з'явився цей нічний мисливець. Ночі теж життя вирує, ми просто його не бачимо, бо ми спимо. Деколи можна почути ті ж теж співи нічні солов'я, бо думається, що тільки днем пташки співають. Нічого подібного. Цього ремесла Олександр Мірошніков не вивчав, бо освіту здобував в харчовій промисловості, а митця в собі розвивав самотужки. Навіть стажувався у 90-х в ювелірній фірмі «Жешва». Хоча акцент, каже, робить не на дорогоцінному металі, а на камені, який вдається дістати, як у цій композиції «Старе місто». Ну, тут є зі Львова, з Києва, Франківська, Тернополя. Ця бруківка сама по собі, вона гарна, естетична, кольорова, енергетична. По ній люди ходили, коні їздили. Дробку митця і стилізовані жіночі прикраси і орден Івана Павла ІІ. За понад 20 років експериментів і праці Олександр Мірошніков удостоївся звання заслуженого майстра народної творчості. Він також повний кавалер нагород меморіального фонду «Фаберже». Природа наділила багато нашу землю, набагато чудовими каміннями, мінералами і металами. Треба просто з любов'ю підійти до того і розкрити їхню красу. Виставку можна буде оглянути до неділі. Оксана Санишин, Володимир Квятковський, Західнет, новини. Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників. Okay.
глючать гаджети твої? Завітай до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю. Львівський стронгмен, який за виграшки дає раду тяжкезним снарядам і завойовує світові титули, але у дитинстві мріяв податись в іншу справу. Ми продовжуємо допомагати спортсменам приміряти на себе нові амплуа у рубриці «Перевтілення». І героєм наступного сюжету став відомий богатир Володимир Рекша. Рекша – львівський богатир, володар титулу «Найсильніша людина планети», майстер спорту міжнародного класу зі стронгмену та важкої атлетики. Любов хвацько справлятися з тягарями з'явилася ще у дитинстві. Тоді Володимир хотів зводити нові домівки. Тож давня мрія приводить силача на будівельний майданчик. А приміряти нове амплуа йому допоможе виконроб. Добрий день. Добрий день, Андрій. Володя. Сьогодні проведемо дуже приємно маленький майстер-клас по муруванню стін сазоблоку. Все, я готовий. Пішли. Перший пункт у списку завдань – підготувати розчин з клею для мурування газоблоків. Володя, беремо мішочок клею, насипаємо у відро, таку саму водичку, і розбавляємо і замішуємо це все міксом. Що спершу, вода чи суміш? Суміш. Спочатку клей, потім додаємо водичку і замішуємо. Хорош. Захоплюватися цією справою Володимир Рекша почав у семирічному віці, коли із родиною відпочивав на березі моря. Коли мій дядько на морі роздягнувся, він такий весь накачаний був, я відразу задав перше запитання мамі, чому він такий сильний? І мама каже мені, він працює на будові, він будівельник, завжди носить там цеглу, блоки, і тому так гарно фізично розвинутий. Я так цілий день ходив собі, аналізував, і ввечері мамі сказав, я хочу бути будівельником. З часом вподобання змінювалися, але бажання бути дужим залишилося. Наш герой став відомим богатирем і вправляється зі снарядами по кількасот кілограмів. Ці вміння допомагають у перевтіленні. Думаю, вистачить. Статі, тепер на стінку з блоку. Певний час Володимир Рекша таки працював будівельником і дуже шанує цю працю. Хочу віддати належне, що навіть в такі погодні умови, коли на вулиці сніг і мороз, вони не йдуть додому і не п'ють теплий чай, вони завжди знаходяться на будівництві. Майстер-клас добігає завершення, тож пора виконробу оцінити результат. Робота виконана з 10 на 9 балів, правда шви не замазали всі, а так в принципі по лінії. Ну, здібний працівник. А силач додає, будівельникам спортзал точно не потрібний, адже їхня щоденна праця чудово гартує тіло. Марічка Кулачковська, Володимир Квятковський, Західнет новини. З вітерцем у лісі, в парку та на стадіоні. Вихідні для спортсменів не привід відпочивати. Відтак, вікенд у Львові буде дуже активним. У місті змагатимуться у лижних перегонах, гратимуть у футбол, а велосипедисти готуватимуться до весняного сезону. Локаціями проведе наша постійна рубрика. Стартує спортивний вікенд у Брюховичах. Там обидва вихідні влаштують перегони лижникам на Кубку області. У суботу змагатимуться класичним стилем, наступного дня – вільним. У неділю роваристи демонструватимуть майстерність у тріалі. У парку Франка відбудеться традиційний передвесняний турнір «Сноубайк». Завершиться спортивний тиждень футбольною дуеллю. У неділю арена Львів прийме поєдинок Рівненського «Вересу» та Київського «Динамо».
Ми продовжуємо уважно слідкувати за найцікавішими змаганнями нашого міста, щоб ви знали своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Гараздів вам. Побачимось. Парк Тауер – будинок бізнес-класу європейського рівня. Комфортний, безпечний, інноваційний. Парк Тауер – найкраще місце для життя на Стрийській, 86. Нарешті знайшла свою аптеку. Три і називається. Завжди є те, що треба, і головне – якісне. Та й ще знижки для пенсіонерів. І для постійних клієнтів теж. Екодім Намечникове. Сучасне панування, енергоефективні технології, гарантія якості матеріалів та законності угод, формування чесної ціни без прихованих платежів. Експерт з будівництва. Екодім. 247 0007.